розуміємо, і, до речі, Сполучені Штати теж зараз взяли паузу, ми розуміємо, що відбулася якась нестандартна ситуація, а ми можемо стати заручниками цієї нестандартної ситуації в перемовинах з глобальним Півднем, в перемовинах з нашими західними партнерами і в перемовинах з, от ви згадали зараз Словаччину, а я би сказала, що треба говорити зараз знову про Тауруси і про нашу співпрацю в військовій сфері з Федеративною Республікою Німеччина. І ви знаєте, що не так давно зазвучала хороша для нас інформація стосовно 22 мільярдів, які може виділити нам Європейський Союз саме на закупівлю воєнного військового обладнання. І от оцю, це дуже довго готувалося. Це були досить складні, непрості перемовини. І тому зараз оцей поступ, оці кроки не можна затримати, не можна їх притлумити. Хоча ми розуміємо, що Російська Федерація зараз буде включати всі найганебніші свої інструменти для того, щоб проросійську позицію по території Європейського Союзу розповсюджувати. Ми будемо притримуватися нашої української позиції, і якщо ми зможемо цю ситуацію переламати, це дуже буде добре. Подивимося, що відповість ще Організація Об'єднаних Націй.